8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Жителі гуртожитку, розташованого на розі вулиць Севастопольська та Перша Слобідська, занепокоєні можливими наслідками заміни електролічильників. Співробітники обленерго нібито заявили людям, що або заява на новий прилад обліку, або відключать світло. В двох під'їздах гуртожитку налічується понад 300 квартир. Раніше жителі платили за електроенергію в місцевий ЖЕК. Але через постійні затримки із перерахунком коштів комунальниками до «Миколаївобленерго» останні відмовились від такої схеми співпраці і запропонували жителям розраховуватися напряму. Для цього необхідно лише написати заяву, після чого встановлюється індивідуальний лічильник окремо для кожної квартири. Щучики ставлять зараз виборочно, хто заключив договір з обленерго. Тобто заключило, ну я не знаю, що вам можу сказати, навіть процентів, може 40, якщо заключило. Жителі стверджують, що обленерго, аби прискорити процес укладання договорів, декілька днів поспіль переривало живлення гуртожитку електрикою. Два дні без світла сиділи. Просто принудительно. У меня двое детей, голодные были, ну, как бы, вот такая ситуация странная была. Да, написал заявление, вчера документы всех как бы послали, весь полдома побежало, сделали эти документы, сегодня уже устанавливаю счетчики. Ті, хто відмовився від укладання договорів з обленерго, кажуть, мають на це причини. Адже підготовку до встановлення нових лічильників енергетики розпочали ще декілька років тому. Та за словами жителів гуртожитку, так на 100% роботи і не закінчили. Тобто після заключення договору ми фактично будемо нести відповідальність за ці всі недоділки. І вони вже після заключення договору мають вполне законне основання обесточити кожну кімнату. Вообще я считаю, что должны прийти, проверить каждую розетку, каждую лампочку, каждую, ну все должны вони проверить, потому что я не собираюсь платить большие штрафы. Представники обленерго комментують процес заміни лічильників неохоче. А что будет с теми, кто не поднес документы? Пока еще тоже у меня информации такой нет. Ну пока еще никого не отключали. Через відключення світла група жителів гуртожитку звернулася із заявою до прокуратури, яка й має дати правову оцінку ситуації. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Від сьогодні в Миколаєві починається голосування за проекти, що будуть реалізовуватися в рамках програми «Громадський бюджет на 2017-2020 роки». Миколаївці самі зможуть обрати, на що спрямувати 10 мільйонів гривень з міського бюджету, аби місто стало більш затишним та привабливим. Серед майже 80 проєктів, запропонованих на конкурс, розробка співробітників бібліотеки імені Марка Кропивницького, облаштування розумної зупинки та скверу на вулиці Потьомкінській. Тут і зараз є невеличкий сквер під назвою «Літератор», де ростуть дерева на честь миколаївських письменників. В рамках проєкту бібліотекарі пропонують висадити нові рослини, а поруч обладнати сучасну трамвайну зупинку. В літнє час року ми плануємо тут проводити, в принципі, ми і зараз проводимо, літній читальний зал працює тут. Ну і от якісь мероприятия культурні, досугові, літературні мероприятия. Умна установка передбачає свободний доступ до Wi-Fi. Можливо, це буде встановлена сонячна панель, також, можливо, буде заряджати мобільні телефони і, відповідно, табло буде. За словами авторів проєкту Світлани Зайко та Любові Варюхіної, подібного поєднання бібліотеки, зеленої зони та зупинки громадського транспорту немає ані в Україні, ані у світі. Мы считаем, что это очень удачное сочетание, но и потом мы можем за собой, в конце концов, застолбить, вот что такой вот литературный сквер единственный в Украине. Нововведення схвально сприймають місцеві мешканці. Очень даже хотим, чтобы здесь была остановка. Очень. А литературный сквер, как вам нравится идея литературного сквера? Супер нравится. Весной, летом и осенью выносят столик пластмассовый, стульчики. И для таких деток можно взять книжечку, читать. Чтобы был Wi-Fi, подзарядочка, ну и скверик, конечно же, если же возле библиотеки, было бы отлично. И так все это во всем городе, потихонечку продвигать эту идею. Каждая остановка, Wi-Fi, каждая подзарядка. Поддерживаю это, да.
В рамках програми «Громадський бюджет Миколаєва», на яку виділяється 10 мільйонів гривень, представлено 76 проєктів – великих і малих. Кожен з них має на меті прикрасити наше місто, зробити його життя більш змістовним та духовним. Проєкти направлені в різних галузях – це в сфері благоустрою спортивних майданчиків, благоустрою велодоріжок, також проєкти є і фестивалі, там «Ріверфест», є проєкти з неформальної освіти. Для реалізації відбиратимуться проєкти, які наберуть найбільше голосів. Проголосувати передбачено в паперовому вигляді і в електронному вигляді. В електронному вигляді це на сайті громадського бюджету. На нашому сайті також є розділ «Електронне голосування», де написано, є інструкція для голосування. Аби проголосувати на папері, треба завітати у Центр надання адміністративних послуг на вулиці Адміральській, 20. Відбір триватиме з 8 по 21 лютого. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.